9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий загинув унаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Ще двоє поранені. Загалом минулої доби бойовики 23 рази порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, а також із гранатометів, снайперської, стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили оборонці Красногорівки, Мар'їнки, Павлополя. Неспокійно було і поблизу Кримського, Троїцького і Травневого. Детальніше про ситуацію на фронті у репортажі Руслана Сміщука. Передові позиції під Красногорівкою. На горизонті окуповане селище Старомихайлівка. Відніються шахти, терикони і, на перший погляд, порожні будівлі. Але це омана. Насправді там вогневі точки бойовиків. І саме з того напрямку атакують армійців. Російські бойовики почали прицільний обстріл нашого зводного опорного пункту із району населеного пункту Старомихайлівка із шахти. Вели обстріли з крупнокаліберних гранатометів, а також із снайперських гвинтівок калібру 12,7. Коли черги загриміли небезпечно близько, армійцям дали команду на вогонь у відповідь. Спочатку одиночні вистріли провокаційні, потім вже почали автоматичне оружие, пулемети, і почали дати відповідь, давали їм. Тобто ми придушили їхні дії, щоб в дальнішому було спокійно. І так майже щоночі. Як їм приспічить, так вони не можуть давати вогонь по нашим позиціям. Ну, в основному, більше всього вони починають свою стрільбу у вечірній час, десь після 21-ї, отак. А днем так взагалі, різні дні бувають. Тут не буває ані дня цілковитої тиші. Доки працюємо на позиціях, лунає декілька вибухів. Ми вже двічі чули досить потужні вибухи, але, як кажуть військові, це не обстріл, а, скоріш за все, працюють сапери бойовиків, чи то утилізують боєприпаси, чи облаштовують нові укріплення шляхом підриву. Військові показують місця розташування ворожих позицій та вогневі рубежі, з яких іноді стріляє бронетехніка бойовиків. У те, що супротивник, доклавши значних зусиль, щоб звести ці укріплення, тепер піде на розведення військ, армійці не вірять. Вони гарно облаштовані, опані, ведуть спостереження і ведуть по нас вогонь. Бойові машини піхоти, бронетранспортери. У мене враження, що вони не збираються дотримуватися домовленостей і йти на розведення. Тож, як і належить піхоті, щодня копають і зміцнюють власні укріплення. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Президент Володимир Зеленський сьогодні виступить у Генасамблеї ООН. Також у нього запланована зустріч із Дональдом Трампом. Очікується, що лідери обговорять боротьбу з корупцією та реформи в Україні. Напередодні Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, поспілкувався з представниками діаспори і виголосив промову на саміті сталого розвитку. Там заявив, що перешкодою для розвитку України є опір реформам всередині держави та війна через російську агресію. Другий бар'єр набагато складніший, і нам його не подолати без вашої підтримки, без міжнародної підтримки. Це війна внаслідок російської агресії проти України. Жодна держава не досягне сталого розвитку без миру та відчуття безпеки. Я вірю, що разом з нашими міжнародними партнерами, політико-дипломатичним шляхом, ми зможемо домогтись повернення наших територій, припинення війни та наприкінці панування миру. І це наша ціль номер один. Палата представників Конгресу США починає процедуру імпічменту президента Дональда Трампа. Про це оголосила у вівторок спікерка палати Ненсі Пелосі. Як повідомила низка американських ЗМІ, приводом для початку процедури стала ситуація, коли президент Сполучених Штатів начебто звернувся до українського глави держави із закликом розслідувати справу сина екс-віцепрезидента Джо Байдена. Напередодні президент Трамп визнав, що під час телефонної розмови з Зеленським обговорював корупцію в Україні і згадував у цьому контексті свого головного конкурента та на виборах Джо Байдена. Сьогодні американський очільник доручив оприлюднити стенограму його телефонної розмови із президентом України. Мовляв, Київ вже дав офіційну згоду. Володимир Зеленський телефонну розмову із Трампом не коментує.
На цьому тижні президент визнав, він просив українського лідера вжити заходів, що принесуть йому політичну вигоду. Дії Дональда Трампа продемонстрували факти порушення присяги і зради національної безпеки держави. Тому сьогодні я заявляю про рішення Палати представників ініціювати офіційний запит про імпічмент. Я даю вказівку нашим 6 комітетам розпочати проведення власних розслідувань. Президент повинен відповідати за свої вчинки. Ніхто не має бути вище за закон. Німеччина не видає візи жителям ОРДЛО, які одержали паспорти РФ. Про це офіційно заявили в МЗС країни. Напередодні в ЗМІ з'явилася інформація, що мешканці окупованих районів Донецької і Луганської областей отримують німецькі візи у нові російські документи. Їх, нагадаю, почали масово роздавати на окупованій території Донбасу навесні. В ЄС тоді заявили, що не визнаватимуть російських паспортів жителів ОРДЛО. Очільник Нацполіції України Сергій Князєв подав рапорт про відставку. Про це він заявив напередодні. Причин такого рішення не назвав. Відповідати на запитання журналістів відмовився. Остаточну резолюцію тепер має ухвалити Кабмін. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, продовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. Комунальне дежавю у Смілі. Це місто на Черкащині знову може залишитися без води. Тамтешній водоканал заборгував перед енергетиками, тож вони офіційно попередили про знеструмлення насосних станцій. Коли настане день Х, знає Станіслав Кухарчук. У цьому смілянському ліцеї, як без води, не обійтися. Вологе прибирання тут що 3 години, розповідає завгосп Іван Сюкало. Щоправда, минулої осені ліцею довелося від таких санітарних норм відмовитись. Майже тиждень у місті не було води. Відтоді біля шкільних умивальників завжди стоїть наповнена діжка. Кіринська вода для миття пилу. На кухні повинна бути, щоб посуду мити, а в нас для пилу. 80-тисячний райцентр може знову залишитись без води. А все через мільйонні борги місцевого водоканалу перед обласним енергозбутом. Ми робимо по самим низьким тарифам серед міст Черкащини обласного підпорядкування. З липня місяця піднялася електроенергія на 25%. Раптово піднялась. Тобто, якщо ми раніше платили 700 тисяч, то зараз платимо 1 073 000. Енергетики вже офіційно попередили водоканал, що в разі несплати 26 вересня відключать живлення на всіх міських насосних станціях. Комунальники в розпачі і вже просять про дотацію з міського бюджету. Телефоном секретар міськради запевнив, бюджетна комісія вже розглядає це питання і необхідні гроші мають підприємству виділити. Їх 1 079 000 гривень. Потрібно заплатити. Я знаю, що буде все нормально, сплата пройде і проблем більше не буде. Та в обласному енергозбуті менш оптимістичні. Кажуть, 1 000 000 – це лише за липень, а водоканал ще не розрахувався за серпень. За правилами нової реформи енергоринку, вони просто зобов'язані відключити боржника. Ми сподіваємось на те, що влада міста Сміла, наша обласна влада долучиться до цього питання, і ми сядемо за стіл перемовин і вирішимо це питання під їхні гарантії. Але ж якщо ніяких дій вжито не буде конкретних, то ми змушені будемо піти на ці кроки. Смілянські комунальники запевняють, частково гроші знайдуть і будуть просити про реструктуризацію боргу. Разом з тим міськвиконком на прохання водоканалу готує підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення щонайменше на 7 гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Експертиза є, ясності немає. На Рівненщині вже півроку не можуть визначити причину смерті немовляти. 6-місячна дівчинка померла наприкінці березня після планового щеплення. Висновки експертів суперечать один одному, і з ними не погоджуються ані рідні, ані слідчі. Подробиці з'ясовувала Сніжана Сидорук. Бабуся й досі не може змиритися зі смертю онучки. Її фаїнці було лише півроку. Крихітка померла наприкінці березня. Їй зробили 4 прививки. 3 французьких в ліву ножку, а пеліміліт у праву. Там, де зробили в ліву ножку, то ножка опухша була. І за 2 години дитяти не стало.
Родичі в смерті дитини звинувачують медиків. Щеплення Фаїні робили в районній амбулаторії у Костополі. Лікарі запевняли, вакцина безпечна, зберігала, як того вимагає інструкція, в холодильнику. Лікар дитину оглянув. На момент огляду дитина була здорова. Мама погодила, щоб її дитині провели щеплення. Тією ж вакциною, якщо у нас іде поліоміеліт 10-дозний, ми щепили 6 дітей з одного флакона. В жодної дитини не було реакції. Поліція відкрила кримінальне провадження. Розслідують неналежне виконання медпрацівниками службових обов'язків. Смерть дитини не пов'язана з проведенням вакцинації. Заключний висновок судово-медичної експертизи – смерть дитини настала внаслідок захворювання гострої форми мінококу мінгіту, протікання якої супроводжувалося ураженням головного мозку. Рідні Фаїни ініціювали повторну експертизу. Висновки фахівців із Житомира кардинально відрізнялися від попередніх. Житомирські дали нам результат, що хвороба мінінгокок є, але дитинка померла не від цієї хвороби, а дитинка захлібнулася смістю в легенях. Зригнула і захлібнулася. У поліції поставили під сумнів висновки обох експертиз, планують провести третю – в Головному бюро судово-медичної експертизи у Києві. Ми маємо первинний висновок, де написано одне, ми маємо повторний висновок, де написано зовсім інше. Тому і Головне бюро судово-медичної експертизи, я думаю, що встановить нам остаточно, яка причина смерті дитини. Експертів, які надавали висновки, тепер перевірять правоохоронці. За службовий злочин їм загрожує до 5 років позбавлення волі. Рідні дівчинки здаватися не збираються і вимагатимуть знайти винних. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. На Львівщині 2-річна дівчинка сама вночі блукала вулицями. Її побачили перехожі і викликали поліцію. Мати до дочки прийшла аж уранці. Як дитина опинилася без нагляду, дізнавалася Христина Гашенко. 2-річну дівчинку об 11-й ночі саму на вулиці помітили відвідувачі місцевої піцерії і викликали поліцію. Своїй комрад ДСО, який почав питатися дитини, чи де її батьки, вона не могла нічого відповідати, була в такому якомусь десь в шоковому стані. Вони її відвезли на швидку. У лікарні медики відразу оглянули та нагодували малечу. Скільки часу дитина блукала на вулиці – невідомо. Зауважень до стану здоров'я, який особливих не було. Показники життєдіяльності були в межах вікової норми. Нагодували, переночували. Батьків дівчинки правоохоронці розшукували через соцмережі. За кілька годин відгукнулася хрещена. А вже о 7-й ранку до лікарні прийшла сама мати на підпитку. У крові жінки виявили 1,6 проміли алкоголю. Вона була десь в стані такому, що байдужа, вела себе агресивно. Буцімто всі її щось зробили погане. Був від неї різкий запах алкоголю. Тобто, якщо людина вживає там бутилку пива і на другий день не чути, то а тут був таке враження, що вона допізна вживала спиртні напої. Жінка розповідає, доньку та ще 2 своїх старших дітей залишила на батька. Сама ж поїхала на кордон перевезти товари. О, подзвонила людина, каже, що треба їхати. Я сіла в машину, поїхала. А що сталося, не знаю. Я вже телефон мала, до дітей подзвонила. Дуже шкодую. Не буду більше дитину нікому не лишу. Сусіди розповідають, сім'я живе в скруті, мають борги за квартиру. Старші діти увічливі, часто допомагають матері по господарству. Діти чемні, діти вітаються, як ви знаєте, такі. От я бачила, коли дітки, то такі, я знаю, одна входить в школу, друга чи ходить, чи ні, але так от бачила, виносить і сміття, і то його, що допомагають мамі. Через те, що мати була не твереза, доньку правоохоронці забрали. Наразі планують віддати малечу в будинок дитини. А за 2 тижні спеціальна комісія вирішить, повернути дівчинку в сім'ю чи позбавити жінку материнських прав. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львівська область. Щонайменше 22 людини загинули внаслідок землетрусу у Пакистані. Ще кілька сотень постраждали. Поштовхи магнітудою 5,8 сколихнули північ країни. Центр зафіксували у підконтрольній Пакистану частині області Кашмір. Цей регіон вразило найбільше. Сотні будівель зруйновані. На дорогах утворилися ущелини. На допомогу спорядили військову авіацію, рятувальників і медиків. Наразі тривають пошуки вцілілих після землетрусу. До рятувальної операції залучили військових. Ми вже направили для потерпілих усе необхідне. 200 наметів, 800 ковдр, 200 наборів кухонного начиння, 100 аптечок.
Лаура Ковеші стала головним прокурором ЄС. Щодо цього призначення дійшли згоди Європарламент і Європейська Рада. Ковеші вела боротьбу з корупцією в Румунії. Перемови щодо її призначення тривали з минулої весни. Тепер Ковеші має формально затвердити Ради міністрів ЄС та керівників політичних груп Європарламенту. Генпрокуратура ЄС запрацює у 2020-му і проводитиме розслідування та притягуватиме до відповідальності винних у фінансових злочинах, пов'язаних із бюджетом ЄС. Картину вартістю 6 мільйонів євро знайшли на кухні у французької пенсіонерки. Це полотно італійського художника Чимабуе з назвою «Осміяння Христа». Датується 13 століттям. Тривалий час його вважали втраченим, аж доки жителька містечка Комп'єнь не вирішила з'ясувати, скільки коштує ікона, що висить у неї над плитою. Мистецтвознавці порівняли картину з іншими роботами Чимабуе і підтвердили її автентичність. Наступного місяця шедевр планують виставити на аукціон. Чимабуе – одна з головних постатей в італійському живописі, засновник течії гуманізму. Ця картина – частина серії з 8 полотен. Усі вони про життя Христа. Одне з них виставляють у Національній галереї в Лондоні, інше – у Нью-Йорку. У нас немає сумнівів, що ця картина справжня. Вона написана тією ж рукою, що й інші роботи Чимабуе. Друзі, не розлий вода. Венесуелець підібрав скалічного папугу, від якого відмовилися господарі. І тепер катає його на велосипеді вулицями Каракаса і розповідає про свого товариша в соцмережах. Заради чого, розповість Анна Філь. Виїхати за місто і підкорити кілька крутих схилів – улюблене заняття для Едуардо. За фахом він архітектор, а ще палкий шанувальник велоспорту. Захоплення спортсмена поділяє і його компаньйон – папуга на ім'я Пікассо. На прогулянки їздять завжди разом. Випадкові перехожі часто зупиняються, щоб привітатися та сфотографуватися з незвичною парочкою. Який красунчик! Здається, я йому сподобалася. Едуардо підібрав свого пернатого друга ледь не на вулиці. Попередні власники від птаха відмовилися, не мали грошей, щоб його утримувати. У дикій природі Пікассо б не вижив, бо має скалічене крило. Мій папуга вже ніколи не зможе літати, але я помітив, що він щасливий, коли катається зі мною, сидячи на плечі. Мабуть, радіє вітерцю та свободі, уявляє, як підкорює небеса. Птах належить до виду ара. Це найбільші та найяскравіші папуги. Їх приручали ще давні індіанці, бо ара добре уживаються з людьми. Тому в Каракасі синьо-жовтих красенів стільки ж, як в Україні голубів. Я хочу показати людям, що ара – розумні, шляхетні, віддані птахи. Їм потрібна любов і турбота. Тут усі звикли до папуг, які літають де хочуть. Але слід пам'ятати, що пернаті можуть бути справжніми друзями для людини. Поїздки зі своїм крилатим товаришем Едуардо регулярно знімає на відео і викладає в соцмережі. Завдяки цьому вони вже стали місцевими знаменитостями. Едуардо сподівається, що його історія надихатиме людей бути добрішими та піклуватися про братів наших менших. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.